Я бігом туди, і ще там пару жінок було прохожих і парень. Ми заскочили туди, там купа диму, в общем, все таке о, там виходить. І він сидів на лавочці, на такій табуретці, вже готовий, нагнутий до головою донизу, і граната була в нього десь під ногами. От, весь в крові, я бігом всім хлопцям винесли на вулицю, він ще дихав, поклали на вулицю і кажу, давай бігом скорую допомогу, дзвони.